починається все із завантаження додатку «Дія». Квартира або будинок, які або частково, або повністю зруйновані, були придбані в кредит або іпотеку. Загалом сума компенсації складає до 500 тисяч гривень за однією заявкою. Якщо є бажання отримати компенсацію, то, звісно ж, має бути і право власності на це майно. Дмитре, сьогодні з вами будемо говорити про алгоритм дії, як людям діяти, якщо їхнє майно, зокрема будинки, квартира, або частково пошкоджені, або повністю зруйновані. Власне, з 10 травня запрацювала програма «Є-відновлення». Що саме мають робити люди, якщо вони опинилися в такій ситуації? Будемо, давайте, розділяти. Якщо говоримо зараз, наприклад, якщо це мешканець багатоквартирного будинку, і якщо в нього, наприклад, частково зруйнована квартира. Так, дійсно, алгоритм вже є. Він прописаний в постанові Кабінету міністрів. І він доволі простий саме для споживача. Тому що починається все із завантаження додатку «Дія» на мобільний телефон. І вже далі за відповідною послугою надається алгоритм, як діяти. І насправді це зручніше і більш надійно, ніж паперова форма. Тому що сам застосунок проводить за відповідним алгоритмом і вже не буде можливості, коли людина, скажімо так, десь комуни там ставить, і це призводить до того, що потребується виправлення в документ. Тому перше, що треба зробити, це завантажити застосунок «Дія», зареєструватись там і перейти в відповідний розділ і далі пройти за алгоритмом. Далі, що потрібно зробити, можливо, додатково. Якщо руйнування майна відбулося раніше до цієї програми і є інформаційне повідомлення з цього приводу, то в даному випадку треба буде додатково підвантажити таке повідомлення, якщо воно було зроблено раніше. І також зауважую, що якщо лихо трапилось відповідно декількох об'єктів, в даному випадку відповідно до кожного об'єкта має бути окрема заявка. Тобто неможливо до однієї заявки підвантажити декілька об'єктів. Це насправді логічно, бо може бути різні наслідки, різна сума компенсацій. І логічно проводити за кожною окремою заявкою окреме подання через безпосередньо застосунок. І слід пам'ятати, що отримують компенсацію саме власники або співвласники майна. Пріоритетну компенсацію отримують пільгові категорії, це як учасники бойових дій, сім'ї учасників бойових дій, це можуть бути інваліди першої, другої групи або батьки багатодітних сімей, або особи, які здійснюють патронатне забезпечення дітей. Тобто це окремий пункт в заявці, коли людина відмічає про те, що вона має пріоритет в отриманні. Загалом сума компенсації складає до 500 тисяч гривень за однією заявкою. І також слід пам'ятати, що якщо це приватне житло, приватний будинок або багатоквартирний будинок, буде трохи різний алгоритм компенсації, бо у випадку, якщо це багатоквартирний будинок, то заявку буде подавати безпосередньо ОСББ або експлуатаційна компанія. І вже... Тобто не особиста людина? Ні, не особиста людина. Передбачено про те, що саме як юридична особа подає на відновлення, і вже у випадку, коли відновлено майно спільної сумісної власності, це мається на увазі під'їзди, підвали, дах тощо, особа може додатково подати заявку для відновлення саме ремонту своєї квартири. І, звісно ж, буде три шляхи саме безпосереднє відновлення. Це допомога, ну, і компенсація на відновлення, на побудову нового житла, або ж, ну, надання матеріальної допомоги на саме будівництво. Тобто тут різні форми. Але найважливіше, що, скажімо, перші процедури, вони вже пішли перші алгоритми, і таким чином вже можна пробувати подаватись і вирішувати, ну, яким самим чином, яка компенсація має бути. А якщо, наприклад, говоримо про випадок, якщо люди похилого віку, так, які не мають застосунку «Дії», не мають доступу, наприклад, чи до смартфону, де він може знаходитись, чи до комп'ютеру, де може бути встановлена сама програма, так, або, наприклад, під час руйнування взагалі втратили будь-які гаджети, якось тут діяти? В даному випадку є два шляхи. Перший шлях, що якщо є родичі
близькі друзі, які мають телефон, мають застосунок, і насправді процедура реєстрації, подання заявки, вона не така складна і не довготривала. Можна радити навіть на телефон, ну, скажімо, близької людини, там, чи то друзів, завантажити такий застосунок, після чого можна його навіть видалити, тобто провести всю безпосередню процедуру. Окрім того, звісно ж, можна і звернутися до органів місцевого самоврядування щодо проведення в паперовій формі, але, як я і казав раніше, я б назвав більш надійно все ж таки провести через портал «Дія» і, зокрема, застосунок «Дія», тому що там певний алгоритм, який не дає можливості щось забути, щось зайве додати або зробити якусь похибку, бо це єдина форма, яка відповідно до встановленого законодавством алгоритму прописана, і це більш надійно. В які терміни має людина це зробити? Насправді дуже важливо пам'ятати, що подання заявки має відбутись не пізніше, ніж 90 днів після завершення воєнного стану, тобто після того, як президент оголосить про завершення дії воєнного стану в Україні, є 90 днів на подання такої заявки. Тобто, ну, насправді, зараз про строки говорити, мабуть, ще зарано, але і я наполягаю, щоб із цим не затягували. Для людей, які перебувають наразі за межами України і майно яких зруйновано, вони мають змогу оформити нотаріальну довіреність на будь-яку особу, якій довіряють тут в Україні, для реєстрації відповідної заявки. А як людина може зрозуміти, наприклад, що вона зареєструвалася правильно, що все пройшло, і далі їй треба чекати на відповідь, чекати вже, що хтось з нею зв'яжеться, власне, чи що робити? Тут є два орієнтири. Перший орієнтир – це повідомлення безпосереднього застосунку дії, про це і згадується безпосередньо в алгоритмі. І коли ми кажемо про отримання саме грошей саме на компенсацію, то один із пунктів алгоритму є відкриття окремого рахунку зі спеціальним призначенням в банківській установі. І, звісно ж, буде повідомлення від банківської установи про зарахування суми коштів на цей рахунок. Тобто людина буде знати, що на цей спеціальний рахунок вже зараховані кошти. Звісно ж, нагадую, що цільове призначення використання цих коштів буде лише на відновлення зруйнованого майна. Тобто додатково звертатися до будь-яких соціальних служб чи інших якихось структур, аби це можна було завірити, документально не треба. Якщо це саме цільове і через застосунок «Дія», то додаткових дій не потрібно, але те, що стосується звернення до соціальних служб, можливо, навіть не урядових організацій, ну, тобто будь-кого, хто може надати допомогу, я б радив це зробити, бо є різні види допомоги, які не суперечать одна одній і не виключають одна одну. Тобто подавати лише за однією програмою і на цьому все, ну, насправді, це я б таке не радив робити. Якщо казати загалом, я б радив би максимально активну позицію використовувати і не чекати, коли хтось замість особи зробить якусь користь. А хто, власне, має оцінити саме ступінь руйнування? Тобто, от, наприклад, якщо розглядаємо момент руйнації, якщо людина може це зробити, вона має залишатися на місці і дочекатися всіх експертів, або якщо вона госпіталізована, то потім без неї оцінюють. Як ось тут діяти і хто має це робити? Ну, провести оцінку може лише сертифікований експерт, який встановлює ринкову вартість, який встановлює суму на відновлення. Тобто самостійна особа не може вказати, що я вважаю, що тут на 500 тисяч. Водночас така процедура, ну, не потребує окремих дій від людини. Тобто сам алгоритм передбачає лише заповнення заявки і отримання інформаційного повідомлення про зруйноване майно. Ну, на жаль, дуже багато людей через це пройшло, вони знають, що таке отримання цієї інформаційної
заявки, тобто проведення якихось додаткових експертиз, там звернення до правоохоронних органів за алгоритм не передбачається. Хоча я казав, що раніше про те, що саме звернення до правоохоронних органів, якщо і ще й правоохоронні органи звертаються до людей для оформлення кримінального провадження, це є не корисно лише окремої людини, а взагалі для всієї України у питаннях міжнародного співтовариства і подальших трибуналів відносно воєнних злочинців. І додатково хотів би зазначити, що окремо цивільні позови до України, до держави-агресора, вони також можливі. Тут варто оцінити перспективи, наскільки взагалі можлива подальша компенсація за цивільним позовом наразі, бо я особисто, скажімо так, не можу гарантувати, що це призведе до реальних, скажімо, матеріальних наслідків в даному випадку. Але право звернутись до суду, воно абсолютно, воно гарантується Конституцією, міжнародними договорами. Тому різні шляхи є, знову ж таки, для отримання компенсації. І 100% ще буде додаткове нормативне регулювання і, можливо, будуть навіть уточнення. Але, знову ж, закликаю громадян не чекати там ті 90 днів, а вже зараз подавати ці заявки для того, щоб, скажімо так, і в чергу попасти якомога швидше. І одночасно із тим, щоб, якщо будуть якісь додаткові там виправлення, вказівки і таке інше, щоб вже бути одним із тих, хто отримують вказівки на подальші дії. І чому ще закликаю не відкладати надовго це питання? Бо якщо виявиться, що у людей не повний комплект документів, якщо, наприклад, немає відомості в Державному реєстрі права власності на нерухоме майно, а це, на жаль, доволі поширене питання, то буде додатковий час для того, щоб завершити реєстрацію права власності на нерухомість. Бо якщо немає відомостей в реєстрі, фактично говорити про те, що людина є власником певного нерухомого майна, говорити не можна, бо закон визначає, що право власності на нерухоме майно набувається з моменту державної реєстрації. А все, що до того, це, скажімо так, на шляху до державної реєстрації нерухомого майна. Там можна казати про те, що людина є власником впорядкованої суми будівельних матеріалів, навіть так. Але житлом стає з моменту реєстрації, на жаль, дуже-дуже поширено, коли ще така реєстрація не проведена. І це з юридичної точки зору неможливо, це незрозуміло для представників країн-партнерів. Що відновлювати, якщо це не житло, не майно. І тому цю процедуру варто провести і взагалі навіть поза процедурою відновлення. Взагалі радив би завершити реєстрацію, взяти на себе відповідальність, бо коли вже безпосередньо майно оформлено, набувається і право власності в повному сенсі, і право і продати, заставу на це майно, спадкування, тобто все-все-всі процедури. Тут треба брати на себе відповідальність і моральну, звісно ж, юридичну, а разом із відповідальністю набувається і цілий спектр прав. Те, що стосується безпосередньо комісії і звернення до органів місцевого самоврядування, це те, що я б радив саме зробити. Бо коли ми кажемо про інформаційну заявку, яка подається з приводу зруйнованого майна, це оформлюється саме відповідними комісіями, закріпленими за місцевим самоврядуванням. Тому процедура відновлення і акти огляду майна проводиться відповідною комісією, яка формується органами місцевого самоврядування, громадами, це місто, село, селище, будь-що може бути. Тому тут як три окремі напрямки. Звісно ж, кожен з них можна поєднувати із отриманням професійної правничої допомоги, тобто консультації безпосередньо, але процедура створена таким чином максимально, щоб людина могла зробити все самостійно і правильно, без залучення окремих фахівців. Це ми щойно з вами говорили про частково зруйноване або квартиру, або приватне помешкання, безпосередньо будинок. А якщо говоримо про повністю зруйновану або квартиру в багатоповерховому будинку, або той самий будинок, як ось тут діяти? По відновленню повністю зруйнованого, непридатного для житла
для проживання житла, ще формуються програми. Як це буде, ми побачимо, я думаю, згодом, бо насправді і на отримання державної компенсації от лише після 442 дні ми отримуємо певну програму. Тобто, я гадаю, що в залежності від підтримки країн Європейського Союзу, від стану економіки України буде вже подальшому видно, як саме буде діяти держава, які саме будуть надані алгоритми, процедури для отримання такої компенсації. З урахуванням того, що дійсно програми ще формуються, але людині треба зафіксувати, так, що в неї зруйнована повністю її домівка. Тоді як? Викликати, наприклад, поліцію на місце руйнування, викликати юристів, аби дійсно, або голову громади, знову ж таки, органи місцевого самоврядування, аби дійсно зафіксували, що руйнація відбулася, і далі там людина або в режимі очікування, або шукає інші організації. А щонайменше треба звернутись до органів місцевого самоврядування, ну, голова громади, або, можливо, в громаді вже визначено відповідних посадових осіб, які, ну, комісія, відомо, хто головою комісії є, для саме фіксації, складання акту про зруйноване, частково зруйноване майно. В поліцію також варто звернутися для того, щоб зафіксували саме воєнний злочин, бо треба розуміти, що відбудовується саме майно, яке пошкоджено внаслідок воєнної агресії Російської Федерації. Якщо ми кажемо, що є кримінальне провадження з цього приводу і фабула безпосередньо вказує саме на воєнний злочин, то, звісно, що підпадає під цю програму, бо протягом всіх цих днів війни, на жаль, відбуваються і, скажімо так, побутові руйнації, там, де може бути, ну, наприклад, там якийсь вибух побутового газу, і, звісно ж, під програму це не буде потрапляти, і для гарантії, для того, щоб людина була впевнена, що вона потрапляє під програму, тут важливо зафіксувати і з боку правоохоронних органів, і з боку комісії. У тих випадках, де немає доступу, ну, скажімо, це або щойно звільнені території, або які знаходяться під тимчасовою окупацією, існує, як я раніше казав, застосунок від Міжнародної асоціації юристів, який використовується узгоджено із Офісом Генерального прокурора України, далі передає інформацію міжнародній інституції, які за додатковою окремих програмних алгоритмів реєструє фото, відео зруйнованого майна, тобто те, що стосується саме зафіксувати на місці, там в тих місцях, в тих ситуаціях, де немає можливості звернутися до української влади, до українських правоохоронних органів. І це буде додатковим таким інструментом, саме відповідно до того, що було пошкоджено майно внаслідок воєнної агресії Російської Федерації. І от в цих окремих випадках я рекомендував використовувати цей застосунок, а вже в подальшому це буде як додаткові докази, додаткові фото, відео. І найголовніше, що застосунок реєструє час та місце, де було ураження, як додаткові відомості до подальшої заявки. А якщо, наприклад, квартира або будинок був взятий в кредит або іпотеку і треба виплачувати, як діяти людині, який алгоритм дій, куди звертатися в першу чергу? А насправді нічого не змінюється, бо право власності, ну, в даному випадку тут і 100% є право власності за особою, просто є додаткові зобов'язання для перед банком або фінансовою установою, яка видала безпосередньо кошти на там придбання такого житла. Але найголовніше, що власність саме за приватною особою або приватними особами, співвласниками. Інший випадок, коли йде мова про лізинг, але лізинг не актуальний для житла, це актуальна для, ну, наприклад, там сільськогосподарська техніка. В даному випадку право власності на таку техніку перебуває у лізингодавця, і, звісно, що шкоду нанесено саме лізингодавцю. У випадках, якщо це кредит, іпотека або просто людина позичила кошти у іншої приватної особи, це не змінює. Тобто залишаються правовідносини між суб'єктом, який надав кошти, ну, або кредит, або іпотеку, або просто позику, і відносини між власником майна і державою в питаннях компенсації за частково зруйноване житло.
Власне, тоді яким чином, наприклад, людина, яка втратила тимчасово або повністю своє житло, вона не сплачує вже кошти по кредиту або іпотеці фактично, бо немає з чого, наприклад. Це має бути зобов'язання вже держави, вона має просто в банк повідомити, що я там, наприклад, не можу виплачувати. А в даному випадку слід звернутися до установи, яка надала кредит або іпотеку в кожному окремому випадку, в кожному події за окремо, і вже з банком встановлювати стосунки, як далі по виплатам, як бути, і тут і питання, і страхування насправді. Хоча те, що стосується саме видів страхування, які передбачають саме воєнні дії, це зазвичай окремий вид страхування, який є дуже дороговартісним і який зазвичай не проводиться, коли вже йдуть бойові дії, коли вже почалась війна. Звичайні договори страхування, вони не охоплюють такий випадок, як проведення воєнних дій. Ви вже трішки зачіпали, попередньо ми проговорили про право власності. Якщо, наприклад, людина мешкала або в квартирі, або в приватному будинку, так, і в неї не були оформлені належним чином документи, або була лише частина документів, а після руйнації повної або часткової документи взагалі згоріли, зникли, і в людини їх немає. Як ось тут бути? Тобто, що спочатку треба людині робити і куди звертатися? Якщо немає документів, то слід почати з відновлення безпосередньо документів. Чому я кажу, що треба не відкладати це довго, тому що може зайняти певний час. Але завжди в архівах залишаються документи, якщо вже була якась первинна реєстрація, документи, там, наприклад, на будівельні матеріали, тобто в залежності від стадії, в залежності від взагалі ситуації, чи це приватний будинок, чи це квартира в багатоквартирному будинку і є там, наприклад, там ордер на проведення приватизації. Це варто зробити, це насправді не така складна процедура. Я знаю від людей, які от звертаються за правовою допомогою, що дуже різні ситуації, дуже різні обставини, за яких люди не хочуть проводити таку реєстрацію, але тут таке, що якщо є бажання отримати компенсацію, то, звісно ж, має бути і право власності на це майно. Бо інакше сама держава не може розібратись, а чи є майно, кому компенсувати. Ну, тобто, можливо, і будуть випадки яких зловживань, тому це процедура, яка має бути врегульована. І тут слід зазначити, що право власності на майно – це така дуже-дуже основна річ, яка не є чимось, якоюсь перешкодою з боку держави. Це є дуже спільним для всіх цивілізованих країн, держав. Дмитре, я вам дякую за розмову. Дякую. Якщо будуть зміни, то будемо знову їх обговорювати. Дякую.